Жителька Миколаєва Марія права отримала 8 років тому. Зараз збирається придбати автомобіль. Вирішила проконсультуватися з фахівцями сервісного центру МВС, як відбувається реєстрація зараз. Каже, порадили додатково звернутися і до фахівців експертно-криміналістичного центру, аби бути впевненою, що її автівка не поза законом. Чоловік звертався, він переконався, що з автомобілем все добре, тому і купуючи мені автомобіль, ми вирішили теж звернутися. З 15 червня відповідною постановою Кабінету міністрів України змінено алгоритм реєстрації транспорту, говорить речниця регіонального центру МВС Миколаївської області Ніна Хмилевська. Таким чином не є обов'язковий експертний огляд при реєстрації транспортного засобу. Майже у всіх випадках, крім одного, коли транспортний засіб був вживаний і завезений за кордону, і в нього перша українська реєстрація. Щоб отримати послугу, потрібно оформити спеціальний талон на реєстрацію. Його можна взяти двома способами – офлайн і онлайн. Онлайн – це на нашому сайті регіонального сервісного центру МВС. Функціонал дуже зручний – є запис. Ви заходите, ідентифікуєтесь, обираєте зручну дату, час. Незалежно від місця реєстрації, оформити послугу можна в будь-якому територіальному центрі МВС. Заступник директора Миколаївського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру Олександр Калтишев рекомендує проводити експертизу навіть попри її необов'язковість. Не є секретом те, що на ринку транспортних засобів, вживаних авто в Україні, є автомобілі з підробленими номерними позначеннями вузлів та агрегатів або з підробленими документами. І виявити факти підробки можуть тільки експерти. Наприклад, у минулому році таких автомобілів було виявлено близько 1200, а у поточному році близько 400. Каже, проведення експертизи таким чином вбереже від шахраїв. Сам огляд триває до 20 хвилин. Це не коштує дуже дорого. Наприклад, дослідження транспортного засобу іноземного виробництва коштує 328 гривень. Ви отримаєте висновок, ви будете знати все про свій автомобіль. За перші 6 місяців 2023 року сервісними центрами МВС області зареєстровано та перереєстровано майже 19 тисяч автомобілів. З них вперше зареєстрованих в Україні 2907. Водночас, каже Олександр Калтишев, за результатами 14 923 досліджень було виявлено 7 автомобілів зі зміненими номерами вузлів і агрегатів та один факт підробки документу. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.